Всім привіт! Маємо на продажу дуже великий вибір, такий табун коней. Жеребці, лошаці, кобили, Олександрівські є різні. Кого би цікавив, знімай. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Є великий вибір дуже. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Там ще одна кобила вродила. Лошечку знову. Така лошечка. Не знаю, або по могучому, або по альтесу. Не знаємо точно по якому. Така лошечка. Ось не родилася 2-3 дні. Ще дерешка, ще має родитися. Так що вибір є великий дуже. Вік від 6 місяців і рік є, і півтора, і 2 роки, і 3. Всякі є. Є всякі лошаки. Є такі, що можна запрягати до роботи. Є дуже великий вибір. Деякі білогриві, все лошаки. Від меншого і до більшого. Ця лошечка, дерешка десь буде мати. Це на Олександрівський річний, що того року. Там є він на відео, що ходив. Тут лошечка по вандам. Це два жеребчики, чорний і цей жовтий. По 2,5 роки. Якраз запрягати до роботи. Вибір тут є дуже великий. Хто хоче, можете купити чи поміняти, немає з них. Такий жеребчик гнідий, дуже великий буде. Теж йому десь 2,5.
цікаво, є ще 4 кобили новоолександрівські. 3 з лошатами, бо там має того річного, а ці 2. Цього року, що вродилися, і 4-та жеребна. Так що, кого цікавить, можете дзвонити. Кобили чи лошуки. Що кого цікавить. Вибір є великий. В цьому пастуху, там ще в другому у нас є, там самі такі лошаки польські. Там породисті вже всі. В другому пастуху, в цьому такі, а в другому всі породисті. Кого буде цікавити, продаж, обмін, вибір є великий, можете дзвонити.